Ця виставка малюнків – дитячий погляд на війну, визнання стійкості наших Збройних сил і безмежна любов до України. Про це говорять і сюжети робіт, і гасла на них. Педагоги кажуть, вдячні організаторам мистецького проєкту, що спонукав дітей викласти на папері і полотнах свої сподівання та мрії. Наші діти малювали про війну. А найголовніше, вони малювали про наших захисників картини з великою вдячністю, показували героїчний подвиг для того, щоб Україна здобула перемогу у цій війні. Діти відчувають це як релакс. Для них це дуже важливо – виводити з себе, як з психологічної точки зору, виводити з себе емоції саме через малювальні різноманітні техніки. І ця виставка, цей проєкт – це один з тих проєктів, який треба постійно, щоб був і діяв для здоров'я духовного нашого дітей. Учасників з 19-ї та 72-ї шкіл Саксаганського району, а загалом їх 70, організатори виставки відзначили подяками. Моральний дух треба підтримувати під час війни, і це дуже ефективний спосіб підтримки, в тому числі як звичайних людей, так і Збройні сили, так і дітей. Діти захисників дуже сподіваються, що їх малюнки потраплять за адресою. Для свого тата Сергія, який визволяє Донеччину на гарячому Авдіївському напрямку, малювала Аліна. Я намалювала сердечко і написала «Я чекаю тебе, тата». У кожній сльозі відображення того, чого боїться дитина, її прохання про захист, а ще про любов до рідного краю. Таких сюжетів чимало. Я дуже хотів зображити, що я дуже бажаю України. Я хотів дуже побачити, щоб воїни побачили мій малюнок. Листи, малюнки, обереги, окопні свічки та маскувальні сітки. Воїни з передової через відеоповідомлення розповіли, що ці дитячі подарунки для них дуже цінні. І привітали з Днем волонтера усіх криворізьких дітей. Щиро від цього серця дякуємо вам. Бажаємо вам здоров'я, бажаємо вам успіхів в навчанні. Будьте завжди щасливі, будьте зі своїми сім'ями. І ми знаємо, що ви чекаєте на нас, ми обов'язково повернемось. Так, хлопці, скажіть щось. Все буде Україна. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ветерани Тернівського району виготовили мотанки-обереги для військових. Їх разом з дитячими малюнками відправлять на передову. Ось ця скринька тепла для окремої 154-ї механізованої бригади і для Артура Дробота, заступника директора міського історико-краєзнавчого музею. Він зараз боронить рідну землю у найгарячішій ділянці фронту. Ми всі сумуємо за тобою, Артуре, і чекаємо на твоє повернення. Сподіваємося, що це відбудеться дуже скоро. Разом з малюнками та оберегами до захисників і захисниць поїде і гуманітарна допомога, збір якої організували волонтерка Ольга Слюсаренко і громадське об'єднання «Сталеві люди». Тетяна Васильєва, Вадим Діденко. Цей день.